Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Ринок пробує роз'їхатися, а ми не здаємось. Сьогодні ще почерпаємо з вами трішки інформації про авто. Але дивіться, як працює ефект. Виїжджає один автомобіль, за ним відразу ж виїжджає наступний, і люди пробують роз'їхатись. На вулиці 12 година, 44 хвилини. Давайте ми спробуємо з чогось почати і попробуємо, можливо, трішки вглиб перейти. Давайте ми так і зробимо. По дорозі половимо те, що бачимо. Давайте, Audi A6-14 рік, пригнана із США, 20800 вартість автомобіля. Все правильно, хлопці? Скільки там торгується? Тих 800 донизу, воно так працює чи ні? Якщо треба, на капот, можна. Прийнято, давайте покажу в салоні. Казали, з Америки не змотують пробіги, то правда, так? З Америки, кажуть, не змотують пробіги, бо Європа мотає, так? 99 тисяч миль була куплена на аукціоні. Прийнято. Так, друзі, давайте тоді покажу автомобіль. Телефончик є, якщо когось щось цікавить. А відкривається вас? Хоче ваш пальчик, відразу показує, що є присутній люк. Ще раз, якщо можна. А вона пробує тільки вашу сторону. Бачите, як тут все хитрується? Все по-серйозному. Відкриваю вам вашу сторону, щоб вам було. Так. Так, в салоні все на своїх місцях. Давайте покажу. Темний стеля темнесенька. Присутній люк. Сидіння, електрорегулювання, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль. Ну, одним словом, машина в серйозному виконанні, в принципі, так, як і має бути. Бачимо, відразу є присутність пам'ять сидінь, підігрів зеркал. В темному виконанні гарно, солідно виглядає автомобіль. Ну і, звичайно, великий багажник, як для цього класу, в принципі, так і має бути. Добре, давайте ми йдемо трішки кудись вглиб, щось почерпаємо ще. Ще вашу показати, Фабіо? Я мою краще королу покажу. Що там з королою? Давайте, ходіть щось розкажете тоді. Ану, йдемо до короли. Корола, ще це офіційна машинка чи ні? Другий власник, 6 років власник. Купляли в нас в Україні? Так, в Києві. В Києві купляли. До речі, корола досить гарний автомобіль насправді. Автомат. 11 рік, 9700. 1,6, газ, бензин, робот. Як той робот працює? Ні, трошки? Це не робот, не робот. Автомат. Власний автомат, так? Автомат. Ану, так, все вірно. Клімат-контроль. Бачу, є кондиціонер. Працює кондиціонер, все гаразд, все робоче. Підігріві сидінь присутні. Зимова родина в комплекті. В комплекті. Прийнято. Скільки там на віддачу? Ви собі вже щось формували? Прошу. На віддачу вже якусь ціну собі формували? Додають. Чи вже на капоті ви щось там собі поговорите, так? Прийнято, добре, є. Ви собі закривайте, бо я залишив вам відкрито. Так, йдемо, друзі, ще тут покажемо. Ще цей автомобіль у нас, значить, Jeep Compass 21-го року, 18950, 2,4, бензин, обслужений, автомат. Тому, якщо когось цікавий, телефон є в кадрі. Продавець є поруч, автомобіль привезений із США. Кажуть, не мотають пробіги в США, то правда? Не мотають, перевіряється. Карфакс присутній. Присутній Карфакс. А були у вас випадки, що все-таки, бо кажуть, змотати можуть суди? Були випадки, що був змотаний пробіг? Я їх сам приганяю, тому в Америці їх не мотають. Ви це все контролюєте, так? Датчик світла присутній, дощу також? Так. Також все є. Цікаво, бачите, як руль? CarPlay, Android Auto. Угу. Все є в автомобілі, так? Все, інформація є. Якщо когось цікавить, друзі, телефонуйте. Ми йдемо далі. Покажемо ще, давайте, лагуну. Вона щось так гарно стоїть. Власник кудись відійшов, а ми інформацію давайте все-таки з вами подивимось. Друзі, також відразу хотів наголосити про Car Vertical. На початку відео я вже прикріпив. Все-таки треба це перевіряти, тому що перевірка автомобіля по історії – це дуже важливо. Бачите, зараз спілкуюся з продавцями, вони також кажуть, що хтось відкриває Carfax, хтось Car Vertical, Car Vertical. Це є програма, яка з'єднує вас із офіційним сервісом. Також відразу можна там подивитися, чи автомобіль не був в таксі. Можна подивитися, чи автомобіль... Давайте ми йдемо туди глибше. Чи автомобіль не є в розшуку. І також по страхових моментах. Тобто, чи десь страхова не зафіксувала якусь таку ситуацію в плані того, що... було ДТП. Це потрібно для себе точно перевіряти, точно знати. Так, навіть не знаю, куди йти. Вправо, вліво, давайте з чогось ми почнемо, але давайте йдемо, можливо, з цього ряду.
і вже будемо так трішки вправо-вліво дивитися. Значить, по інформації, Audi A4, 19 рік, 2900, 2.0, бензин, автомат. Присутній люк. Ну, Audi, до речі, це гарні автомобілі, тут нічого не скажеш. В тому плані тут все добре. Q5, також Америка, 12 рік, вартість автомобіля 14500. Присутній, бачу, люк. Автомобіль 2.0, класично бензин, автомат. Заявлений пробіг 163. Світленький салончик. Давайте заглянемо, чи це преміум плюс, чи просто преміум. В цьому варіанті це просто преміум, тому що немає кнопки старт-стоп. І немає безключового доступу. Шини, до речі, в дуже гарному стані. Друзі, при купівлі ніхто не звертає уваги на шини. А насправді ви, коли купляєте, потім дуже сильно звертається увагу на шини, тому що на автомобілі потрібно їздити. А коли хочеш їздити, то треба, знаєте, щоб шини все-таки були, щоб було на чому їздити. Вже краще зимові шини, літом можуть бути зимові, в хорошому стані. Ви докупите собі літні хороші, у вас буде і зима, і літо. Але якщо ви купляєте літні лисі, ну це вже капець. Просто-напросто. 15-й рік, 2900, BMW X3 2.0. Бензин-автомат, 67 тисяч заявлений пробіг. Такий апарат. Тігуан. До речі, біля Тігуана ще один Тігуан. І коли я зараз бачу Тігуан, я згадую, як в мене була розмова із нашим замовником на сьогоднішній день. Людина вже в четвер була в Луцьку минулого четверга. І ми йому підібрали автомобіль. В чому було питання? Записався до нас, каже, Роман, хочемо Тігуана, все, приїдемо. Я вже там все зафіксував, потім до мене дзвонить, каже, слухайте, мені тут товариш каже, що Тігуанів немає на ринку. Я кажу, може він мав на увазі Chevrolet Camaro немає на ринку, то я повірю. Ну от Тігуанів, кажу, це такі автомобілі, які на ринку є завжди. Панорама. Це невеличкий кросовер, німець. В принципі, в нього є все, що потрібно цього автомобіля, тому десь так це виглядає. Давайте йдемо трішки. Подивимося бюджетний автомобіль. В бюджеті 4,5 тисячі доларів. 2007 рік, Lancer 9. Це ті лансери, які після виходу 10-го сказали, що це був класний. Класний автомобіль, який тихенько йшов по бруківці і, в принципі, гарно служив. Буває таке, що виходить новіша модель, а попередня модель вважається краще. 14 рік, 7700. Jetta 2.0, бензин, газ присутній, автоматична коробка передач. В бензині, до речі, автомат звичайний, все так воно і є. Автомобіль на тканині. До речі, чорний колір наскільки додає солідності авто, правда? Чи це мені так здається? Так, йдемо далі. Синенький Ford. Екоспорт 14300. Автомобіль пригнаний із США, 2.0 бензин 19-го року. Не знаю, чи я проб'юся, проб'юся. Заявлений пробіг 36 тисяч. Car Vertical, друзі, усім в допомогу. А ми йдемо далі. Серйозний апарат. Дивіться, наскільки автомобіль великий. Не знаю, чи в камеру це видно. Для подорожей, куди з'їхати, дуже класно. Ціну, до речі, знижено. Атлас 25 тисяч доларів на сьогоднішній день, і це саме 19-й рік. Двигун 3.6, заявлений пробіг 65, друзі, це практично немало. Бачу, вже зачинений автомобіль, тому ми йдемо далі. Peugeot, думаю, ми його оминемо. Давайте покажу Mazda, це X5, 18-й рік, це вже ця новіша мордочка. 23.950. 2.5, бензин, автомат. Гарні шини. Це сезонка? Чи це зимові? Це все-таки зимові. Ну нічого, за місяць часу вже буде актуально. Йдемо далі. Ще одна така ж Mazda. 19 рік, 25.950. 2.5, бензин, автомат. 51 тисяча заявлений пробіг. Присутній люк, до речі, так як і попередній. Шини гарні, агресивні. Літні, тому на зиму треба буде готуватися ще одним комплектом. У ліву руку BMW, також є Golf, який має підвищений кліренс. Давайте
Давайте покажу. 17-й рік, 16450, друзі. Це гольф, який може їхати трішки далі від звичайного гольфу. 4х4, вищий кліренс, бачите, арочки. Тому такий автомобіль досить таки цікавий. BMW також покажу, 4х4, 13-й рік, вартість BMW 12900, присутній люк. 2.0, бензин, автомат, змінено цепочку. Це важливо, до речі, на 2.0 там цепочку рве в секунді діла, не подаючи при цьому ніяких шумів. Тобто все ніби добре-добре, поїм щолки, все, і вже капіталка. Тому за цим треба слідкувати. Бачу, власники якраз цей. Бачите, друзі, ринок іде на завершення, але бачу люди, як кажуть, до останнього. Щось ходять, приїжджають, дивляться. 15 рік, 17200. Ніби вже нікого не було, але тут раз. Кашкай. 1.6 дизель, автомат, 71 тисяча пробігу. Друзі, я не знаю, чи ви помітили, присутній підігрів лобового повністю. Бачите, світочка така, не знаю, наскільки видно. Привіт. Привіт, твоя машина? Так. Щось розкажеш по машині? Який то рік? Який то рік? Давай заглядай, підглядай. 2015, вона офіційно куплена в Україні. Обслуговувалася в березні, так. За скільки віддаєте? Скільки стоїть? 7200. 7200. Торги якісь присутні? Мінімальні. Мінімальне. Ще скажи щось про машинку. Що треба, що складати? Чи тут вже все обслужено? Все обслужено. Всі пружини, все поміняно. Двохзонна сигналізація. Автомат, 71 тисяча пробігу. Молодець. Ще якусь машинку маєш? Ще щось розкажеш про якусь машинку? Яку ти ще продаєш? Ти ж казав, що ти декілька автомобілів маєш на ринку, правда? Так. Одна за Ауді. Так? Ну давай, показуй ще якусь. Друзі, йдемо до серйозного хлопчини, який нам сьогодні розкаже про автомобілі, які він продає на ринку. Правильно я кажу? Все, давай. Давай заглядай, ти свій ближче стань. 2014 року, 2.0 дизель, квадро. Квадро. Що це означає квадро? Повний привід, 4х4. 4х4? То це серйозний автомобіль? Можна. А чим краще 4х4 від, наприклад, там, звичайного приводу, моно? Якщо зимою кататися, то їздити на горку вона заїдеть, а передній привід заїде, але може, що ні. Набагато складніше передньому так, заїжджати, так? Так, то можна застрягнути. Тобто квадро буде що, краще зимою? Так. А літом? Літом теж десь можна там було б волоти. Десь якийсь дощ падає, якась грязюка, так? Так. Розумів. Що по машині? Щось ремонтувалося чи все тут готово? Тут все. Щось так потрібно вкладати, може? Ні, тут вже все поміняно, все добре. Просто сідаєш і їдеш. А ну сідай за руль, я подивлюся, як тобі воно лягає. Ти вже трошки, я бачив, їздив за рулем, правда? Так. Зараз можу ключ привезти. Та ти що? Ну таке. Ауді. Що є в машині? Які є плюшки? Наприклад, є бачу датчик світла, так? Електроручник. Так. Кнопка старт-стоп є, бачу, так? Та, старт-стоп, парктронники, задня камера. Задня камера. Вибирати, як їздити. Підігрів, бачу, є, так, чи нема? Підігрів, так. Де має бути підігрів? Ну покажи, де є підігрів. Раз. Сидінь. Є, все. Є мультимедіа, блютуз, круїз. І датчик дощу, так? Датчик дощу. Ну молодець. І люк. Люк також присутній. Все є. Ну все ти розказав, молодець. Все тоді, тобі гарних продаж. Дякую, добра пам'ять сидінь. А, ще є пам'ять сидінь, так? Все працює, а, бачу, під... діде. А, це під мене, так? Напевно, ти собі налаштував? Все, молодець. Продавай далі, а ми йдемо. Пока. Що ти там підписникам хочеш щось може передати? Підпишіться. Підписуємось на канал, правда? Так. Молодець. Прийнято. Так, друзі, давайте ми ще декілька автомобілів. В принципі, підходимо до логічного завершення. А саме, друзі, я думаю, будемо... Зараз я мікрофон прищіплю. Я думаю, будемо йти пити щось, якусь водичку, бо відчувається, що сьогодні дуже-дуже серйозно гріє. А коли гріє, треба що робити? Охолоджуватись. Тут бачу без інформації. До речі, ринок так дуже відчутно роз'їхався. Вже перша година на вулиці. І ринок відчувається, що роз'їхався. Хоча, чесно вам скажу, автомобілів більше, ніж потрібно, тому що кількість настільки є, в принципі, що все в кадр не попадається. 12-й рік, 12990 Fiat. 2.0 дизель. Давай, показуй. Давай. Про яку машину розказуй? Цю. Що це за машина? Що це за модель? Nissan Qashqai. Нічого собі. А як спустити вікна? Тут там, типу, тим давай ключом. Воно там є таке? Нажати, відкрити і потримати. Ану, пробуй. Мало би спрацювати. Але це не стоїть. Треба. Це
там і стоїть. Треба з того брілочка. А воно доїжджає. Тільки піднімає, так? Так. Все, супер, дуже гарна фішка. І ще коли типу, треба, щоб остудилася машина, можна просто взяти наручник, закрити машину, піти додому, і вона протягом 2-3 хвилин вона заглохне. І, типу, остудить свою турбіну. Ну, це теж дуже добра опція, правда? Так, ще на автоматі. Все, прийнято. Тобі гарних продаж. Дякую. Пока. Так, друзі, далеко не відходячи, Volvo V50 ще. Давайте ще цей автомобіль у інформації. Можливо, хтось таке щось шукає, тому для вас є така модель. 11-й рік, V59, 7950. 1.6 дизель. До речі, також ці автомобілі були дуже популярні. І щось, не знаю, що сталося останнім часом. Їх так само, як і Кашкаїв, менше активніше. Оце я закрутив. Просто немає активності щодо купівлі таких моделей. На жаль, такі є. Міні-купери, BMW, Outlander, друзі. Kia Sportage. Коротше, моделей на ринку є, що го вибирати. Питання, друзі, основне, знаєте яке? Не сильно затягуйте. Щось таке світить, що з 1 вересня, якщо 15% таки все-таки ведуть на перший облік, воно потягне за собою ринок на підняття ціни. Тому з цим треба бути, як кажуть, перестрахуватися. Є бажання знайти автомобіль, його треба знайти. І його треба обов'язково придбати, спробувати, постаратися ще до ось цих ризиків. Кашкай, 12-й рік, 11-100. Друзі, це останній автомобіль на сьогодні. Усім дякую, хто дивиться відео. Скажу вам одну просту річ. Не забуваємо, що перед купівлею автомобіль потрібно максимум перевіряти. Я думаю, це дуже проста річ, яку потрібно розуміти, що ви, коли віддаєте кошти, кошти покупець перевіряє. Тому, я думаю, товар, який ви купляєте, його також потрібно перевірити, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Тому CarVertical внизу під відео я прикріплю. Переходите за посиланням або користуєтесь промокодом Рома. Усім далих пошуків, бережіть себе!